Сьогодні на сесії Нікопольської міської ради у нас мав місце конфлікт між групою депутатів та представниками громадської організації, в результаті чого ми маємо два кримінальні провадження за статтею 293 Кримінального кодексу України. Це групове порушення громадського порядку та за статтею 296 частиною 4 – це хуліганство. В результаті конфлікту один із чоловіків вистрілив вверх. Ніхто не постраждав. Наразі на місці працює.